Недопрацювання поліції, нестача кадрів, недобросовісна робота правоохоронців, слабка матеріально-технічна база, зокрема брак камер спостереження, недостатня співпраця та фінансова підтримка з боку громад. Відсутність керівника області – такі причини загострення криміногенної ситуації в Закарпатті, обговорили депутати обласної ради на позачерговій сесії. Як відреагували правоохоронні органи краю на стрілянину в Мукачеві 7 лютого – основне питання, яке найбільше цікавило народних обранців. На мою думку, основна причина – це якість працівників правоохоронних органів. В першу чергу, звичайно, це поліції. І я не знімаю так само і питання до працівників прокуратури. Службове розслідування. Це керівництво Мукачевського відділу поліції відсторонено. Один із керівників прийняв рішення пішов на пенсію. У інших на цьому тижні вже йому однозначно рішення. 38 із 49 присутніх депутатів проголосували за рішення звернутися до президента України та міністра внутрішніх справ з проханням вжити заходів для стабілізації ситуації в краї, аби криваві розбірки та інші види злочинності, зокрема контрабанда, наркоторгівля та гральний бізнес, не розхитували Закарпаття. Очікуємо зміну якісного складу Національної поліції на момент заміни кадрової ротації Національної поліції в Закарпатській області, щоб вони нам надали підтримку по забезпеченню безпеки громадян, які проживають у Закарпатській області. Звернули увагу на те, що матеріально-технічне забезпечення Національної поліції край низьке. Ми хочемо, щоб на кінець Закарпаття перестало фігурувати як криміногенний край у засобах масової інформації. У денному ще кілька не менш важливих питань. Так, з 1 квітня 2020 року стартує другий етап медичної реформи, який передбачає трансформацію другої спеціалізованої ланки. Наразі в краї триває підготовка медзакладів до змін, яка показала, що Закарпаття відстає від інших регіонів, має чимало проблем, з якими вже стикаються, які ще попереду. Мова йде про гальмування процесів контрактування і ліцензування. Лікарі не готові до кодування діагнозів. Гостро стоїть питання кількості опорних лікарень. З 1 квітня всі заклади охорони здоров'я спеціалізовані переходять на нову модель фінансування. Національна служба здоров'я буде фінансувати тільки медичну послугу, а далі відповідальність на плечі лягає все у систему самоврядування. А Національною службою здоров'я буде фінансувати тільки та послуга, які вони нададуть пацієнту. Питання відтермінування медичної реформи. Це було друге питання порядку денного, але воно голосувалося як третє. Ми його проголосували і за основу, і в цілому. Це перерахунок тарифів безпосередньо і відтермінування до кінця року медичної реформи. Це депутатський зал проголосував. Понад 400 мільйонів гривень спрямують з державного бюджету на 105 закарпатських об'єктів автомобільних доріг загального користування, місцевого значення, перелік яких затвердили депутати, 80% – капітальне будівництво і ремонт, решта – середній поточний ремонт доріг. До порядку денного включили і наболіле питання – відокремлення плати за доставку газу. Для роз'яснення запросили очільника ПАТ «Закарпатгаз». Мережі – це не їхні. Мережі належать комунальним службам, тобто це вона належить містам і належить безпосередньо громадам. Тобто вони їх тільки обслуговують. І фактично воно би мало бути правильно називатися за обслуговування магістральних мереж, по яким подається газ. І фактично ми зрозуміли на те, що шукати проблему у здешевленні газу треба у безпосередньо вартості газу. Це має відкрити ринок. Газове питання буде винесено на наступне засідання обласної сесії. Детальніше про бурхливе обговорення порядку денного сесії позачергової у підсумковій програмі «7 днів».